Думаю, що якась кандидатура, можливо, з тих, хто зараз бере участь в тристоронній контактній групі, розглядається офісом президента. Єрмак чи Резніком? Невідомо. Будемо стежити за тим, власне, хто очолить нашу групу, наше представництво. А поговоримо нині, власне, от про що. Непрофесіоналізм влади призвів до погіршення становища в країні. Так у програмі «Лідер суспільної думки» прокоментував останні соцопитування колишній заступник генерального прокурора Віктор Чумак. Каже, настрій безнадії, який нині переважає, може спровокувати непередбачувані соціологічні процеси. Давайте почуємо. На сьогоднішній день практично 68% населення країни вважає, що країна рухається не в тому напрямку. Це дуже і дуже серйозний показник того, що люди незадоволені станом справ в країні в цілому. Петро Олексійович програв вибори, коли, в принципі, у нього був показник, коли люди вважали, що 73% людей, вірніше, вважали, що країна рухається не в тому напрямку. Він тоді програв вибори. Зеленський за рік доганяє вже до 68%. Це поганий симптом, тому що, в принципі, говорить про те, що помилка на помилки робиться. У 2/3 українців за півроку погіршилось економічне становище. Про це свідчить опитування соціологічної групи «Рейтинг». Водночас чверть респондентів не відчула змін, а от 8% упродовж останніх 6 місяців зажили навіть ліпше. А ось у майбутнє наші співвітчизники дивляться з більшим оптимізмом, хоча 40% вважають, що далі буде гірше, 17% сподіваються на краще економічне становище. Соціологи відзначають, що тенденція позитиву у настроях українців пішла донизу. Ще наприкінці минулого року 40% людей життєствердно прозирали у завтрашній день. Також соціологи зауважують, що розчарування відчуває більша частина населення. З нами на зв'язку зараз є політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, доброго дня, вітаємо вас на 4-му. Вітаю. Ми от обговорюємо динаміку соціології. От послухали ми думку Віктора Чумака, який говорить, що небезпечна тенденція для Зеленського. Достатньо швидко українці вважають, що наша країна починає рухатися в неправильному напрямку. Ця соціологія щодо рівня життя, вона, здається, лише підкреслює ті проблеми, які є у людей. Ми, до речі, от сьогодні питаємо у наших глядачів, бачите внизу екрана, що для них є найбільш болючою проблемою. Низька зарплата чи пенсія, війна на Сході. Здається, і те, і інше є серед таргетів президента, але із тим, і з іншим, здається, справляється президент з натяжкою на задовільно. Яка ваша оцінка? Я єдине маленьке уточнення зроблю. Тут мова не конкретно про президента, взагалі про владу йде. І вся Кабінет міністрів, Верховна Рада, вони несуть за це відповідальність. Але ці дані соціологічних опитувань, які ми отримали, вони цілком прогнозовані. З двох причин. По-перше, дійсно, прихід до влади багатьох людей, які не мають відповідного досвіду, відповідних професійних навичок, і, що дуже важливо, не бажають вчитися. Оце ж дуже найбільша, скажімо, проблема. Зрозуміло, що повинно було призвести до таких наслідків. І другий момент, розумієте, чому у людей так змінилися дуже різко настрої? Вони не бачать, що буде далі. Влада не може запропонувати якийсь нормальний стратегічний план, що ми будемо робити після другої хвилі коронавірусу, які в нас плани там на 21 рік. Да? І відповідно у громадян ці песимістичні настрої дуже сильно посилюються. Я думаю, що є ще можливості, в принципі, це падіння зупинити, але тут треба приймати кардинальні міри, чи піде на це влада. Мені здається, це питання риторичне станом на сьогодні. Скоріше все, будуть чекати місцевих виборів, а вже після місцевих виборів приймати якісь більш радикальні рішення для того, щоб змінити ту невтішну соціологію, яку наразі ми маємо для влади. Хоча, по суті, вибори є моментом, коли влада навпаки активніше намагається якось покращити життя українців для того, аби переобратися на інший термін. Чи місцеві вибори – це трохи інше, і там вже йде мова не про добробут, а про там наявність цілих там лампочок в під'їздах та лавочок під ними? В тому числі, хоча я думаю, що ці місцеві вибори, вони будуть мати свою специфіку, і дуже багато політичних сил будуть експлуатувати на місцевому рівні загальнонаціональні якісь тези, а не там місцеві проблеми, які турбують людей. Тут питання дещо в іншому. Безумовно, перед виборами влада буде намагатися якось, знаєте, засіяти, скажімо, там регіони, підвищити, можливо, трохи там зарплати і пенсії, але я маю на увазі дещо інше, що лише після виборів, якщо влада дійсно захоче змінити ситуацію, вона може піти на якісь непопулярні кроки, але на
кроки, які потрібні Україні, і врешті-решт почати там ті реформи, які нам обіцяли. Розумієте, тому що жодна реформа вона не може іти без погіршення на якомусь там етапі соціального стану там значної кількості громадян. Це в принципі аксіома. І всі країни, які починали ці реформи, на першому етапі громадяни до них ставилися не дуже позитивно. Але для цього треба мати політичну волю. Тому період після виборів він є для цих реформ найбільш оптимальним. Але я боюся, що влада і цим не скористається з іншої причини, бо після місцевих виборів почнуть скоріш за все готуватися до дострокових парламентських виборів і також будуть боятися робити якісь кардинальні радикальні кроки. А от повертаючись до цієї соціології, пане Ігоре, тут цікаві цифри. Дві третини кажуть, що їхнє життя погіршилось економічно, чверть змін не відчули, але є 8% протягом останніх 6 місяців, яких вони відчувають, що почали жити краще. Як вважаєте, що це така за категорія? Бо навіть, здається, в нас і чиновництво обрізане, да, до рівня 47 тисяч на час карантину. То я міг би якось уявити, що це 8% – це члени наглядових рад наших деяких державних компаній, але й вони не почали жити краще. То от хто ці 8%? Чи є в нас сектори економіки, чи от нашої життєдіяльності, де дійсно є покращення? Дивіться, мені здається, що це представники в першу чергу, мабуть, малого середнього бізнесу, у тих, яких бізнес не постраждав під час коронавірусної цієї кризи. Да, бо в нас є такі галузі, де люди навпаки скористалися можливостями. Вони почали краще там працювати. Ну не краще працювати, вони в них бізнес почав краще розвиватися, і тому вони можуть говорити про те, що в них певною мірою життя покращилося. До цієї категорії можуть потрапляти люди, які, наприклад, не мали роботи або мали роботу там з однією зарплатою, потім могли отримати роботу або роботу з вищою зарплатою. Зрозуміло, що для них життя покращилося. Але от ці 8%, ну, вони не повинні вводити в оману, це насправді дуже і дуже мало. Так? Щоб говорити про стійкий розвиток, треба, щоб ну, кількість така людей була не менше чверті від загальної чисельності всього населення України. Але я заради об'єктивності додам, що за всю незалежність України в нас ніколи стільки людей, які б говорили, що в нас життя покращилося, до такої величини не доходило. Воно у нас, як правило, коливалося в межах от, там, 5-10%. Тобто, ну, це не дуже високі, скажімо, дані. Тому владі, до речі, треба і рухатися в той бік, щоб це якомога більше людей говорили, що їхнє життя покращилося, вони стали відповідно жити краще, і ну, все для цього робити. Але це знов таки повертаємося до того, з чого ми почали. Чи готова на це влада? Ну, в мене, в принципі, є дуже великі сумніви. Задовольнити якийсь невеличкий прошарок, да, тут, в принципі, можна прийняти якісь там рішення, провести якісь псевдореформи, да? Але зробити так, щоб стало добре переважній більшості громадян, ну, це буде достатньо складно. І ще, до речі, з однієї причини. Всі ті обіцянки, які робили представники нинішньої монобільшості, вони дуже часто одна одну виключають. Тобто вони є взаємополярними. І як тепер їх реалізувати на практиці, ну, це, по суті, неможливо. Тому таке хитання ми і бачимо. Щось десь починаємо, потім зупиняємо, потім ще щось починаємо і не можемо нічого довести до логічного завершення. А от оці дві третини, 68% українців, які говорять, що їхнє економічне становище погіршилось, як вам здається, це підвищує протестні настрої? Чи якщо людина стає жити бідніше, це не штовхає її до акцій протесту? І, бо говорять, та, щоб вийти на вулицю, та треба якісь більші ідеали, і треба ну, не холодильник змушує людей йти на вулицю, а більш високі речі. Це все ж таки в цьому є певна закономірність, тому що українці починають жити бідніше, і вони можуть це переносити у вигляді своїх протестів, ну і дестабілізувати політичну систему, чого, певно, дуже бояться на Банковій. Дивіться, оці 68% вони є неоднорідними. Це дуже важливий момент. Значна частина людей каже, що їхнє життя погіршилося. Чому? Тому що вони не бачать впевненості в майбутньому. В них може не змінитися рівень заробітної плати, наприклад, а? Але вони можуть менше відкладати на подальше життя або там на навчання дітям. Це дуже важливий момент. І знов таки, згідно цієї соціології, процент людей, які готові виходити зараз на вулиці для того, щоб відстоювати якісь свої права, він поки що є не дуже високим.
І причому, але з іншого боку, там відбулася одна дуже важлива зміна. Ви, по суті, її вже підмітили. У нас зростає кількість людей, які готові виходити на вулиці для захисту своїх соціально-економічних прав. Якщо раніше дійсно політичні моменти стояли на першому плані, то зараз соціально-економічний порядок денний поступово політику відводить в сторону. І от коли в нас така кількість людей буде більше 15 або біля там 20%, от тоді владі вже реально треба буде замислюватися. Тому що ці люди можуть спонтанно вийти, ну, з причини, яку достатньо складно буде прогнозувати, і як потім на них реагувати владі, це достатньо складно. Ви знаєте, в Україні було два майдани, і два майдани були суто з політичних, як сказав, навіть ціннісних таких причин. Російські ЗМІ люблять лякати, що в Україні обов'язково буде якийсь там третій майдан. Я, в принципі, поки що передумов для цього не бачу, але якщо все ж таки в нас будуть якісь масові виступи і акції протесту, вони будуть вже не політичного характеру, вони будуть характеру суто соціально-економічного. Будуть виходити люди, яким дійсно нема чого їсти, чим годувати своїх дітей. Да? А такі виступи, ну, вони більш радикальні, їх набагато менше можна там проконтролювати або якимось чином перевести там конструктивне русло. І, як правило, влада на такі виступи не знає, як реагувати. Якщо з політичними моментами можна ще сісти за стіл переговорів, ну, це, знаєте, такий бунт, як люблять казати, ну, іноді він такий беззмістовний, да, але дуже жорсткий, тому що люди, в принципі, доведені до віччя. І ми таке можемо отримати. Давайте ж не будемо забувати, що в нас ще в наступному році вступить в дію вже закон про відкриття ринку землі, а це може призвести до переділу на місцях. І от там, відповідно, люди, в тому числі, і через це будуть виходити на вулицю, бо вони будуть втрачати ту землю, якою вони володіли багато років. Ми зараз говоримо про такі невтішні прогнози, але насправді є інформація про те, що так, дійсно, під час там, наприклад, жорсткого карантину кількість вакансій в Україні скоротилася майже там на 50%, навіть трошки більше. Але зараз певне дослідження зробили на сайтах, які пропонують роботу, то зараз ці сайти, а їх у нас таких пару є в Україні досить суттєвих, а вони показують трохи іншу статистику, що зараз, порівняно, наприклад, з квітнем, зараз кількість вакансій збільшилося до 88%, ну, до рівня, до карантинного рівня. Тобто, по суті, вакансії є. Тобто, можна влаштовуватися, можна підвищувати свій рівень доходів. Чому ж ми тоді говоримо про такі невтішні прогнози? Ну, так, питання в тому, які гроші дають за ці вакансії, розумієте? Вакансій дійсно дуже багато. Але який сенс, наприклад, іти людині, вибачте, працювати там за 3000 гривень, 8, мінімум 8 годин на день, да? І от в цьому ж найголовніша проблема. З точки зору офіційної статистики, у нас все непогано виглядає. Багато оголошень, влаштовуйтесь на роботу, будемо платити, але коли справа доходить до реальних грошей, які люди за це отримують, ми розуміємо, що переважна більшість цих оголошень, ну, вони є, по суті, або знущанням, або вони просто для галочки подаються, для того, що ми когось там шукаємо, але ніхто до нас працювати не хоче йти. Це перший момент. І другий момент, ну, це ж тінізація економіки. Рівень тінізації в нас не зменшується. Я думаю, що після карантину він тільки збільшився. Чому? Тому що, на превеликий жаль, ті підтримуючі заходи, які запроваджував Кабінет міністрів, вони були явно недостатніми. Да? І багато бізнесменів просто змушені були переходити знову, повертатися знову до тіньових якихось там обороток, бо по-іншому вони би просто не вижили. Тому давайте не будемо забувати, що є велика брехня, маленька брехня і є статистика. У даному випадку мова йде якраз про цю статистику. На папері все чудово, але в реальності громадяни просто за такі кошти, ну, не зможуть працювати, бо вони не дозволять вижити і прогодувати свої родини. Якщо говорити про кількість таких неявних безробітних, які є в Україні, адже, знову ж таки, є певні цифри, і з'явилися вони сьогодні, що кількість таких безробітних складає 3,1 мільйона людей, це 17% всієї робочої сили країни, то, на вашу думку, це брехня, велика брехня, чи статистика, чи як це, як ви це прокоментуєте? Ні, ну тут можна прокоментувати, що ці 3 з чим-то там відсотки – це ті люди, які пішли і стали відповідно на облік. Да? Тобто вони або з якоїсь роботи були звільнені, вони отримують якусь там допомогу від держави. Держава, до речі, їм пропонує, ну, заміну тій роботі, яку вони мали, але дуже часто ці люди змушені відмовлятися, тому що дійсно мова знов-таки йде про копійки. В реальності в нас рівень безробіття набагато більше, але просто це безробіття має сезонний характер. Тобто люди займаються якоюсь сезонною роботою, вони можуть 3-4 місяці попрацювати, заробити там більше, ніж вони в середньому заробили за місяць, але потім 3-4 місяці вони без роботи. Але вони на біржу, відповідно, не стають. Чому? Тому що, ну, не бачать цьому жодного сенсу, їм простіше дочекатися ще якоїсь там сезонної роботи.
роботи. Вони хочуть, щоб в них руки були розв'язані, бо розумієте, офіційний статус безробітного – це ж не тільки переваги, це в тому числі і обов'язки певні. Да? До тебе там постійно звертається, тебе відправляють на якісь курси, тобі дають на вибір якусь там роботу. Якщо ти відмовляєшся, тебе потім просто можуть зняти з цього обліку, і ти в майбутньому можеш навіть мати проблеми, да? Бо держава якби пропонувала тобі, а ти не погодився. Тому насправді, я думаю, що у нас рівень безробіття в залежності від періоду може доходити там до 7-10% легко, да, на превеликий жаль. Але для влади, ну, офіційна статистика 3% – це не так багато. Порівняно особливо там зі Сполученими Штатами, де мільйони людей за один день стають безробітними, в нас ситуація дійсно на папері виглядає непогано, поки що принаймні. Почули вас. Дуже дякуємо, пане Ігоре, за включення. Спасибі за те, що долучилися, прокоментували. Нагадаю, з нами був на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Ну, і от говорили ми про, як, власне, наша влада справляється чи ні з тими викликами, які є нині. Отже, якщо говорити про епідемію коронавірусу в Україні,